центр. Ви знаєте, отак собі подумала, що таке місто? Ну, напевно, місто – це не лише вулиці, це не лише будинки, це не лише люди, які в тих будинках живуть. А от для мене місто – це люди, які роблять життя інших людей в тому місці краще, більш наповненим і цікавим. І я от навіть придумала для себе такий тест. Ну, наприклад, от заплющуєш очі і запитуєш себе. Ти можеш собі уявити Хмельницький без того? Можу. Ти можеш собі уявити Хмельницький без того? Спокійно. Ти можеш собі уявити Хмельницький, наприклад, без скульптур Миколи Мазура? Не хочу. Ти можеш собі уявити Хмельницький, ну, наприклад, без монотеатру Кут? І ви знаєте, я от задумалась і згадала, скільки всього за 25 років у стінах того театру, скільки всього цікавого там відбувалося. І я зрозуміла, що от уявити вже наше місто без цього театру – це все одно, що самому себе обкрасти. І сьогодні ми будемо говорити саме з ним, з людиною, яка цей театр придумала, яка вдихнула в нього життя, з актором і директором монотеатру «Кут» Володимиром Смотрителем. З чим пов'язана ця ідея зіграти кілька своїх вистав у київських театрах? Ну, дивіться, в цьому році відкривається 25-й театральний сезон Хмельницького монотеатру «Кут». Ну, для людини це вік, а для театрального організму це надзвичайний вік. Тому що всі люди, які зі мною працювали ці 25 років і працюють зараз, для них це такий шмат випробувань – це така відданість оцій ідеї, що, напевно, можуть позаздрити багато самих різних театральних колективів. Тому що це потрібно повірити людині, не просто абстрактному театрі, де відбувається якесь дійство, а це людина запрошує у свій світ, в свою ідею, в досить незручний жанр, це монодрама, де постійно один актор, постійно йде пошук нових ідей, тем, де ти з кожною виставою хочеш не повторитися. До речі, з тобою важко працювати? От дехто каже, що в Смотрителя важкий характер. От ти чув такі відгуки про себе? І як взагалі ти до цього сам ставишся? У мене нормальний характер. Просто я постійно в пошуці. І це, ну, трішки накладає на колектив таку відповідальність, тому що всі перебувають в якомусь очікуванні. А театр без пошуку, без творчості взагалі не може існувати. І ось тут є такі моменти, які я повинен брати акцент на себе. Тим паче, що я не тільки актор, а я і директор театру. На мені ось це приміщення, комунальне приміщення, де потрібно сплачувати всі комунальні видатки, де потрібно думати про кришу, про стіни, про вікна, вибачте за слово, про туалет, чи він працює, про повне забезпечення оцих маленьких артільних секцій, тому що ми ж працюємо як великий театр. Це практично маленький заводик по створенню моновистав. То все-таки чому Київ? А, Київ, так, от бачите, зачепили тему, я можу безкінечно говорити про театр. А Київ, як я сказав, 25 років, і я, як людина, яка у свій час 7 років віддала служінню театру юного глядача, це театр на Липках, дуже багато знайомих, друзів. Ну і Київ – це столиця, це практично культурна мека. А взагалі, як давно ти грав у Києві перед київською публікою?
Ну, так трапляється, що я щороку з'являюся в Києві з тією чи іншою виставою. Але ось коли такий ювілей, то от прийшла в голову така ідея, і вона, до речі, шокувала Київ, тому що такого ніхто не робив. Чого саме? Чого саме? З 20 по 24 вересня до цієї події в мене буде мистецький тур по київських академічних театрах. Тільки по академічних. Це 5 академічних театрів і 5 різних вистав. Розпочинається такий тур мистецький з театру імені Івана Франка. Це мала сцена камерна, Мазепа. Далі ми перекидаємося на театр російської драми. Це буде Гоголь з Google, Гоголь реінкарнація. Потім далі ми працюємо в молодому театрі, це «Прокляті роки». Потім далі театр юного глядача, мій театр, де буде поетикат. І завершення – це академічна театральна майстерня «Сузір'я», де працюють зірки. Це в центрі Києва, такий театр-салон. І от таких от 5 моновистав, 5 різних театрів, дійсно такого не робив ще ніхто. І коли я з цією програмою приїхав, то просто відгукнулися всі. Всі директора підписали зі мною контракти. Ти вже хвилюєшся? Ну, по-перше, чи продадуться квитки? Як багато людей прийде на твої вистави? Ні, ну, звичайно, як я можу не хвилюватися? Я ж живий актор, тому я хочу, щоб в залі сиділи глядачі. Але мене тішить те, що це камерні вистави. 80-100 чоловік глядачів. Я хочу спробувати свої сили, різні жанри. І тим самим показати, що я все в нормальній формі, можу далі працювати. Спробувати свої сили, що саме ти маєш на увазі? В чому їх спробувати? Ну, не кожна людина може кожен день показувати іншу психологічну роботу. Це треба переключатися, це треба мати досвід, це треба ці вистави працювати. Я відчуваю, що я готовий це робити. А там, до речі, я вже говорив про це, є така думка, що виходити на рекорд Гіннеса, я запрошу на одну із вистав, так би мовити, керівників цього проєкту, де б вони подивилися, я хочу в один день за 4 години з половиною зіграти всі ці 5 вистав. Це де? Це вже домовлено з театром імені Івана Франка на великій сцені, там, де є коло, там, де можна крутитися. Будуть виставлені 5 моновистав, 5 декорацій. І от закінчилася одна вистава. Поки коло перекручується, вступ робить музичний, інша вистава, я в цей час передягаюся і зразу починаю працювати другу виставу. А чому тобі стало цікаво от встановити якийсь рекорд? Ну, в чому тут суть і в чому тут інтерес? Ні, ви розумієте, а чому люди йдуть на рекорди? Я не знаю, чому. Я не знаю, ну от мені стало самому цікаво, а чому не зробити такий рекорд? Це, по-перше, демонстрація своєї майстерності, випробування себе, відчуття пам'яті своєї, наскільки ти ще можеш далі працювати. Це досить нормально, це одна із таких моїх навіть і мрій, і поступів до того, що я хочу надалі робити. Тобто я звертаюся до своїх власних ресурсів. А що, так ніхто не робив? Не робив ніхто. Досліджував, так? Ти знаєш, але мені здається, якщо це буде рекорд, то все-таки це буде така категорія рекордів, успіх, який вже майже гарантований. Ну, якщо я доживу до останньої вистави, то він буде приречений на успіх. Ну, якщо ні, то така вже доля. Буду грати клоуна. У мене є хороша дитяча програма. Гра «Я клоун». Ото ж бай вона. Ох, який це сюжет для кіно. Може, таке неприємне запитання, але от ти знаєш, що таке провал? Мені здається, кожен актор знає це. Головне, справа не в провалі. А головне, наскільки ти його відчуєш, і як ти швидко можеш залагодити цей провал. А без провалів, напевно, це пошук. Єдине, що я можу сказати, я за всі 25 років ні разу не зірвав ні однієї вистави, ні однієї репетиції. От. А самі провали –
це коли ти, бува, потрапляєш або в непідготовлену таку атмосферу, де ти можеш показати цей вистав. І там такі бувають речі, що ти просто або звук не працює, або ще щось не працює, і можливо ти в чомусь десь винен, розумієте? І це дає можливість аналізувати, чого ти їдеш, куди ти їдеш. Ну, звичайно, тому що зразу настає якась така порожнеча. І ти починаєш багато чого не думати, і чи варто, і так далі, і тому подібне. Для того, щоб ми займалися тим, чим ми займаємося, ну не просто відбували, а справді, щоб нам подобалося те, що ми робимо, от кожен із нас якось для себе шукає от ту точку відліку, точку того переконання, що те, що ти робиш, воно комусь потрібно. От мені цікаво, от для тебе, що тебе переконує в тому? Дивіться, я дивлюся на тебе, і ти мені задаєш такі запитання. От навіщо воно тобі потрібно? Чому мені потрібно? Мені цікаво, тому що вже 25 років, і я собі думаю, от як ти себе переконуєш, як ти це бачиш? Думаєш, тобі ж цікаво. Тобі цікаво. Ми спільнота людська, ми один одного допінгуємо. Ми своїм життям даємо можливість демонструвати сенс життя, його зміст, щоб люди, які доходять до якоїсь межі, бачили, що є ще люди, які можуть і руку тобі протягнути, які можуть шлях показати, як вийти з тієї прірви, з тієї чи іншої, чи з психологічної, чи з матеріальної. До мене, до речі, дуже підходило багато людей, бували такі, коли просто от дякували, сказати, боже, в мене так, я сиділа на виставі, каже, я думала, і раптом після вистави я встала, подивилася на небо, прийшла якась така думка, я собі пішла, і в мене я знову запустила свій маховик життя. Це театр, це унікальна річ, це така дірка чорна, розумієте, де людська фантазія, людська думка, знаєте, такий кубік-рубік, де можна все скласти і наповнити таким змістом, що воно може просто потрясати людей. А от інші, чиїсь вистави, от вони занурюють тебе от в цей світ, в цей стан? Чи, можливо, тобі вже важко перебувати в такому стані, в стані такого захвату, тому що ти завжди будеш це розкладати по поличках, аналізувати, як воно зроблено? Так, мені дуже складно відчути. Але є такі моменти, які просто мене вводять в той стан, коли я забуваю. Забуваю, що я або актор, або режисер. А ти можеш назвати, які саме вистави? Одну, дві? Янош Столярський. Це досить відома постать. І він відданий тільки мономистецтву. Він працював у багатьох театрах, за ним кіношники ганяються, його десь під метр, так, знаєте, під 90. Волосся довгий, він худий. От, і от він просто, він купається, як риба в воді чи в акваріумі, там, я розумію, він настільки любить софіти, пластику. І він показував код. Це 40 хвилин вистава йде. Але як включилася фонограма, спочатку от вистава, фонограма йде 40 хвилин, і він 40 хвилин безперервно працює на сцені, не кажучи ні єдиного слова. Це бім? Це не мім. Він тільки коли сюди приїхав, він все це познімав. Всі куліси, все познімав. Звільнив підлогу, були дошки, і коли люди заходили, вони дивилися так, як воно є. І лежала на підлозі скрючена людина. В одних тільки, в одній із спідніх плавочки. От. І коли пішла музика, він 40 хвилин піднімався з підлоги.
кожним дотиком пальчика, кожен падав, піднімався, падав, падав, піднімався, піднімався, піднімався. І закінчується вистава тим, що він стоїть і біжить. Біжить, і обличчя таке, і це в нього волосся, це розумієте, він ставить такий ще, вітер починає на дувочки такі. І така музика, розумієте, фантастика. До речі, під час якогось відлуння, от ми з тобою говорили про виставу, здається, це був грузинський театр, і от мені тоді дуже сподобалось, я зрозуміла, що в тебе немає заздрості. І от ти сказав, що якби я був заздрісним, то воно просто мене вже роз'їло. Мені цікаво, ти якось в себе, ну, в собі це виховував, чи ти просто з цим народився? Напевно, так. Напевно, так. Виховати в собі якість таку, я думаю, це дуже складно. Але у кого взагалі, ну там всередині ось ця річ є, значить, потрібно якимсь чином прощатися з нею. Вона тримає свободу волю. Вона не дає можливість захопитися кимось і щось там взяти для себе. Загорітися. Це той сірничок, який тебе запалить, а не просто сидіти, розумієш, і дзерти там, що так думає, як же йому щось зробить, чого він там і думати, розумієш? Да, тому так от воно йде. А от наскільки глядач всюди різний? У Хмельницькому, в Києві, у Вінниці, в Туреччині, в Польщі? Мені здається, що він одинаковий. Єдине, що коли ти потрапляєш або за кордон, або в якесь інше місто, у глядача ще присутня якась така повага, що ти гість. Вони тебе вперше бачать, вони більш ейфорічні такі, і вони тебе довго не відпускають із сцени, бо вони знають, що ти зникнеш і все, і тебе більше не буде. А тут тебе завтра можуть побачити, привіт, по вулиці. Та я бачу, смотритель, та я його бачив. Я знаю, тут такий театр стоїть, а на виставах ти був. Та я не був на виставах, але я його знаю. Розумієте? Тому так, цікаво дуже. В тебе є такі вистави, в яких ти працюєш без режисера. Наскільки це важко працювати самому? В мене 13 моновистав, з них половина вистав, де я працював як режисер. Я сам відшковував собі той матеріал, який мені потрібен. І це було, до речі, перших десь 7-8 років. А потім я зрозумів, що, звичайно ж, потрібна людина з сторони. Тому що ти вже не можеш так глибоко зазирнути всередину, і потрібен той погляд, що не просто погляд. Ти повинен знайти таку людину, яка буде з тебе себе ліпити. Просто не ставити на тебе, а з тебе буде ліпити. Можливо, навіть і підбере відповідний матеріал для того, щоб знову відкрити в якійсь новій грані. І тому перш ніж ставити щось, я кажу, прошу панство познайомити з моїми попередніми виставами, щоб не було повторів, не було чого, а тут тільки я можу це розказати. І тому спочатку відбувається розмова. От. А там уже далі, як Бог пошли. Ну, я хочу сказати, що мені везло. Всі вистави, які от і акомпаніатор Олександр Голотюк, робота, яка взяла гран-при на всеукраїнському конкурсі «Віват акторня в Петровську». От. І той же Євген Курман, це і Гоголь його, і «Ін'єкція щастя», яку я от зараз буду знімати з репертуару, тому що вона дуже тяжка. Я вже не можу цього витримувати. А от як ти вважаєш, взагалі такі речі мають право, такі от важкі, складні речі, вони мають право на життя? Тобто потрібно, щоб хтось інший, можливо, це робив? А мистецтво має і може говорити абсолютно про все, на те воно мистецтво. Це дивлячись, як це сказати. Як про це сказати? Особисто ти просто не хочеш зараз цим займатися? Ну, зараз я про це говорити не хочу. Я про це вже сказав у свій час. –
не була я у той день у сквері імені Франка, але я знаю, що з нагоди його річниці ти там був, читав поезії. І взагалі я почула від інших людей, що, виявляється, ти дуже любиш Франка. Ну, ви розумієте, всі знають, що я сповідник рідної української національної віри. І це є в нашому колодарі, це наше свято, це наш обряд, день народження Івана Франка. І коли в тому році ми з невеличкою громадою підійшли до пам'ятника, а це було йому 160 років, в 11 годин ранку не лежало ні однієї квіточки. А в цьому році 161-ша річниця. І ми коли підійшли, а це було в неділю, і був маленький базарчик. І він повністю заліплений був, що не можна було підійти до пам'ятника, не можна було підійти. То ми чудом домовилися, щоб нам на метр так звільнили, щоб ми квіти туди поклали. І мені сподобалося, що прийшов Довгальо, а в нього в репертуарі є пісня. От, хороша дуже на тексти Івана Франка. І він як заспівав, і колись, може, я покажу це відео. І я знімаю, як він співає з горіха зерня. Такий голос божественний. І камера так іде, і торг іде повним ходом у людей. Так от, по периметру. Ну, цікаві кадри. Ну, і щоб ми от не завершували на такій ноті, може, згадаєш, от що останнім часом тебе чи здивувало, чи розсмішило? Мене останнім часом дивує і смішить мій син, Богодар. Ну, я ж як людина творча намагаюся йому передати. От, до речі, хочу зробити, ну, нарешті я його умовив. Хочу зробити з ним дитячий театр одного актора, який буде називатися «Кутик». І передати йому клоунську програму. І коли дитина буде працювати цю клоунську програму, я хочу вам сказати, вже в мене є замовлення на міжнародний фестиваль. От. Але він не дуже до цього йде. От був акордеон. Він його вимучував. Він так вимучував всім виглядом, він показував, що це не його інструмент. А от татові захотілося, розумієте? Ну, добре, що я зрозумів, що це може бути трагедія. І єдиний момент, коли він посміхнувся, це коли він приніс квіточку і шоколадку викладачу. І вона в перший раз побачила, що він щасливий. Від цього щастя вона потекла сльоза. Він щасливий. Він каже, я запам'ятаю, це 13-те число на все своє життя. Це буде моїм святом. Це було тоді, коли ти йому сказав, що він вже більше не буде ходити на акордеон. Да. А потім, оце недавно ми говорили, кажу, ну дивися, ну давай проводити репетицію. Він каже, тато, ти розумієш, ти людина одного полушарія, а в мене працює зовсім інше полушарія. Я, каже, людина, і починає, яка він людина, розумієш? Це взагалі цікаво слухати. Ну, півкуля, так би мовити. Ой. Ну, я думаю, такі речі тішать всіх. Це те, за що потрібно триматися і ради чого жити. Якщо ми так будемо відноситися один до одного і до України, ну, я думаю, і шлях широкий, і мета прекрасна. Ну що ж, на цьому у мене все. На прощання мені б хотілося побажати нам, відштовхуючись від тих от слів Володимира Смотрителя, бути уважними до тих, хто поряд, і не забувати, що невдячна то справа нав'язувати свій вибір, свої смаки, свої уподобання іншим. Тим більше, якщо вони – люди іншої, ніж ми – півкулі. Ну, мені так здається, звичайно, що ви можете бути іншої думки. На цьому все. До зустрічі наступного тижня. До побачення.